Із Денисом Германом запоріжці прощаються на алеї захисників. Командири батальйону, де служив воїн, розповідають, свою службу в зоні ООС Денис розпочав із січня 2020 року. Кажуть, був щирою та доброю людиною. Відрізнявся від всіх, мабуть, я можу сказати, своєю добротою. Він дуже любив маму, сестру, батька і дуже любив всяких тварин. У круг його завжди були всякі кошенята, собачки. Ну і позивний його був Йожик. Тобто він такий сам по собі був дуже позитивний хлопець. Друзі Дениса Германа кажуть, для них він назавжди залишиться веселою, світлою та позитивною людиною, а ще справжнім патріотом своєї країни. Він всім серцем вболівав за батьківщину, тому і пішов на фронт захищати Україну. Так вийшло, що у нього кілька друзів, які вже відвоювали. І цей підрозділ якраз приїхав до нас, і ми його запросили. І так він потрапив, спочатку з ними познайомився, а потім потрапив вже, підписав контракт і потрапив на службу. Мабуть, у нього був приклад і все разом. І погляди свої такі патріотичні. У ніч з 11 на 12 вересня, виконуючи бойове завдання, воїн потрапив під ворожий артобстріл поблизу Новогнатівки на Донеччині. Він був справжнім сином України, справжнім солдатом своєї держави. Він віддав найцінніше, що може, що є у людини – це своє життя. Твоя жертва, Денисе, не буде марною. Ми виконаємо справу до кінця. Анастасія Федоренко, Володимир Кіт, телеканал Z.